День родини пов'язують також із Днем пам'яті святих Петра і Февронії, які є покровителями сім'ї та любові. Відтак, ще від ранку соціальні мережі заполонили світлини зі своїми найріднішими. Не лише знаменитостей, політиків, а й звичайних хмельничан. Кожен у своїх дописах розповідав про найтепліші моменти у родинному колі. Нагадував про любов до рідних та просто надсилав вітання. Щоправда, не всі перехожі, що зустрілися нашій знімальній групі, одразу пригадували, що ж нині за свято. Який сьогодні день святкують в Україні? День родини. Це люди, які можуть тебе в будь-яку хвилину підтримати, допомогти тобі з якоюсь твоєю проблемою, і ти їм також можеш взаємно допомогти, і вони будуть тебе любити, незважаючи ні на що. Сьогодні день сім'ї. День родини. День родини, так. Що для вас означає ваша родина? Родина – це, я думаю, що особливо для жінки це надзвичайно важливо, тому що тільки справжня жінка може реалізуватися в родині. І кожна жінка хоче бути мамою, кожна жінка хоче бути коханою, кожна жінка хоче бути гарною господиною, а реалізація цього може відбуватися дійсно тільки в родині. День родини, добре? День родини. Що для вас значить родина? Ну, родина – це в першу чергу мій тил. Родина – це моя підтримка, родина, ну, взагалі, це досить непогано, коли є родина. Який сьогодні день святкують в Україні? Не знаю. День родини. Скажіть, будь ласка, що для вас означає родина? Бути щасливим в колі сім'ї своєї. Все. День сім'ї, день родини. Що для вас означає родина? Для мене родина на першому місці, тому що в мене вже є онучка, мої діти, моя сім'я, мій чоловік, який зараз далеко знаходиться через карантин, не може приїхати, але сім'я на першому місці. Є два слова. Родина – це може бути сім'я, родина – це родина, де ми мешкаємо разом, тим паче є, ну, мала родина і є велика. Велика – це двоюрідні, троюрідні. Родина або ж сім'я – це гурт найближчих, найдорожчих та найважливіших людей. Недарма кажуть, людина без сім'ї – що дерево без плодів. Тож сьогоднішнє свято нагадало чи не кожному, як важливо частіше говорити своїм рідним про любов. Бажаю і собі, і всім, щоб у всіх були щасливі родини і ніяких негараздів ніколи не приходило ні до якої родини. В першу чергу здоров'я міцного, по-друге, різних всіляких гараздів, та й так, довгі роки життя. Здоров'я – саме головне, щастя, щоб від нас відступив коронавірус. Здоров'я, благополуччя, щоб в родині всіх були зв'язки такі теплі і кожен розумів один одного – це в першу чергу. Ну і щоб всі були здорові – це саме головне, щастя і так, благополуччя в цілому. Бути щасливими і здоровими, все остальне купиться. Хочу побажати, щоб кожен пам'ятав, що сім'я – це дійсно найважливіше. І кожен беріг свою сім'ю, свою родину і молився Богові за те, що він має. Перше – мирного неба над головою. Це здоров'я, як психологічного, так і фізичного. І впевненості в нашому майбутньому. І рох і забілля – це той достаток, щоб українці тішились, радувались і могли задовольняти свої матеріальні потреби. Тож, якщо ви ще не привітали своїх рідних, не зволікайте. Потіште їх своїм теплим голосом, увагою та ласкою. А ще краще берегти свій родинний затишок щоденно. Адже життя коротке і кожна мить, проведена з найріднішими, неоціненна.